І так, друзі, всім привіт. Зараз 5 година ранку. Ми отак з Максом вирядились. Всяке лихміття. Сьогодні їдемо на рибалку. Відеореєстратор Макса на голові, коротше, їдемо, тому що в цій машині треба бути в безпеці, треба все достерігатись, тому що хто його знає, які ми вернемось сьогодні, того Максон, коротше, реєструє все. Максик, красава. Вася, а то, що колонки так кріпляться, нічого? Кажу, то, що колонки так кріплять, нічого? Де вони кріплять? Чисний звук. Чисний звук. Наловились риби. Пробили колесо по дорозі. Пригоди. Звісно, як же ж без пригод? Без цього ніяк. Так тут же ж все загружено. Там є місце для запаски. А, я викупаю зліва, так? Да? Опс. Ще й вудку поламав тільки що. Вона поламати нічого. Вась, вона погнута. Що погнута? Вудка. Яка? От та. Я вже погнув тобі цей. Насос. Що? Лапка погнута. Чи то не я погнув? І все ж собі забрати. Макс знісся, згадав, що треба поліки оті вчепити. І взяв, здув все, що я накачав. Лемок. Наша пісня стара, почнемо її заново. Да, Макс? Зараз почнеться іменно ловля года. Взагалі не знаю, як ловити толком рибу. Максимум, що це я робив, це коли ставок спускали, то я ходив, збирав рибу, яку... Ловці риби просто викидували карасків таких малесеньких на берег, я їх кульками збирав, і типу, це вся моя рибалка була. А куди ставати? На досточки. Вася! Кого я взяв? Чекай! Жесть, блін! Снімав! Так а що снімав? Фейл тупо, як я впав. Та природа, короче. Всі діла. Я рибу розлякаю. О, ці квітки, на яких жаби сидять. Короче, дивіться, тобі зараз буду показувати, як кидати спінінг. У мене є шифер один спінінгом, знаєш який? Що, типа, коли люди кидають спінінг, то щоб за вухо не чіпануть. Ну реально. Показує, короче. Вася, так в мене тупо, я боюсь, що ти мене зараз... Я вмію кидати. І отак чуть-чуть подергуєш, типа? І що? Пробувати треба. А воно має отак булькати? Угу. Ребята, перший улов! Я зловив! Звісно, не Альона, блін, я зловив. Знімай і кидай. Красавчик. Хочеш жити? Хочеш жити? Таке, думав, що... Коли люди ловлять рибу, то це завзяте спілкування і так далі. Угу. Що ж там? Сидиш, відкривши пельку і думаєш, аби щука клюнула. От і друга рибка, Максик зловив. Ребята, все, зараз буде вам, я вам. А тепер да чисто? Зараз буде рибалка, да? Буде рибалка. Фух, довго не ловилось, короче. От я нарешті опять зловив. Моя друга рибка на спінінгу. Перший раз в житті на спінінгу. Я думав, там здоровенна рибаска буде. Очередная рибина. Очередная. Друга. Ні, це вже друга Макса. Третя вообще. Тупо риба йде. Покажи. Коли ловиться просто риба, я вам отвечаю. Ти стаєш якимось увереннішим, що вообще в тебе є мудя між ногами. Я вам отвечаю. Просто аж веселее стає. І риба, і вообще огонь. Вася, оце ти рибаху зловив. Показати зрителям треба було. Покажи. Так, ми їх випускаємо. Ми їх сожремо. Счет урівняно. Я зловив третього. Макс просто витягує чисто для мене. Давай, я подержу вудку. І цей Вася самий на вигляд, да, м'ясистий? На. Так покажи людям, щоб бачили, що ловиться. Давай. О? Вася, це тупо от іменно конкурент твому, да? Як його ти назвав?
Остап. Остап. А це буде Герасим. Кульок треба було якийсь для риби взяти. Давай, тяни його. Ого, бався. Піпець, блін. Дідь зірвався. Бачки, я так хотів показати, блін. Я думав покажу. Оце ж із-за того, що ждав, чувак. Із-за тебе. Чи він так жити хотів? Рибалка що-то не йде, так що ми вирішили похавать батон сардельки. То, що реально рішає. У мене щука спригнула, в Макса окунь. Но що слова? Слова їх мало. Це треба було бачити. А знімати і рибачити це взагалі не сумістимо, я поняв. Егоїст. Два куска хліба вталував. А я тепер маю просто сусідську давитися. Ой, ой, давай, я вдавлюсь. Звісно, Вася, вдавлюсь. П'ям вчорашній тархун. Тільки що сказав трахун. Оце тільки тут робимо, що махаємо веслами всю дорогу. Бляха, ще й колесо пробили на машині. Це херня так херня. Рибалка не вдалась. Сонце так піджарило, що хочеться спати тепер. І не хочеться рибу ловити. І стільки раз закидувати ту вудку, вже аж тошнить. І руки болять. І ще леска заплуталась. І коротше, не ловиться риба вже. Все, треба причалювати. Зачем ти мене знімаєш? Ти що? Ладно, знімай. Присяду. Обльопалась, рюкзак у воду пустила. А у вас, що воно таке коло? Я ж лякаюсь. Будеш знати, як хохотати з мене. Ми приїхали колесо міняти, а тут наші ребята. Ми підхватили, їдемо додому. Ми приїхали і будемо робити шашлі. Макс пішов вже рибу повішити на тараньку, щоб була хороша таранечка. А я зараз от порубаю м'яско, замариную. Мішай. А чо я мішай? Бо ти ж мішав. Ну я мішав, я вже руки помив. Тепер ти запачкай руки. До кінця мішай. Так я до кінця, а ложкою не можна помішати? Ні. Іменно рукою треба. Ну, ти ж любиш. Любиш. Прикольно, так? Та просто так помішай, зачем ти його змахаєш? Щоб питалось швидше. З нами тусить пацак один, його звати Бонька. Мій тьоска. Коротше, нормальний пацан, кстати. Держить село. Ще підійду до козочки. Та ні, до великої. До великої? Так. Да. Ого, бачу, ти погоніш, подруга. Та ні, ближче підійди так, щоб вона вдарила. Щоб достала до коліна. О, тюлень. Давай, давай. Це що ти знімаєш? Я ж голий стою. Куди оце? Це інтимне відео. Голий. Не мав по-інакшому скачати, я не накачаний. Я не накачаний. Продвинуть в нас дідусь бабусечка, покажу. О, бачите, телефоном управляють. Що там шукаєте? Це оце ж так, як ти покажу. А що я повністю? Я не запомнила, що він, як він там стріляв. Він знав, як йому руку. Стріляв. От, вивели букву, так? Да? А тепер вверх нажимаєте цю кнопку? І все, так? І все, визов. А, поняв. Поняв? Вверх, а тоді вийду. Поки навчимось, хай. Все, Бука, де воно? Ось тут, на шестерці. Два рази нажму. Два рази на шестерку. Так. Да. А тепер вверх. Так, да, все, і визов. І визов. Все? Так, да, зараз підемо. Все, зазовні це там. Виход. Все. Не дзвоніть. Ні, ось красно, нижче, нижче. Так. Так. Да. Все. Дедушка. Все, сідаємо їсти. Та ні, не поїдали. Я їв тільки що. Що ви їли? Макарони. А я нажарила тіло. А де соль десь була з пічним коробком? Макарони і що? Ну то як. І соло ж таке жорене, я жорена. Вже всмоктав половину коли. Подожди, ти так кажеш, чи ти її покупав? Я її покупав, чекай. А хто її покупав? Ну ладно, не я її покупав, але я платив. Ну ладно, все, не буду пити вже. Так ні, я не кажу, щоб ти не пив, чи не. Все, з буксира. Ну давай. Тебе тіпа треба штовхнути? Да. Давай.
Давай. О, приїхали. Чо заглох? Я заглушив. А, з піцом? О. Так, у нас ще є. Перша передача. Це була друга, мабуть. Це вже друга була? Перша була. А чого воно заглохло? А, кинув сцеплення. Я накидаю. Газу дай. Катався я, аж сльози летять. Правда, є один нюансик. Я зламав Максу цю двіжуху. Він зараз буде паяти. А сподивися, ти. Ні, воно там тільки що пиркало. О! Стрьомно так. Я боюсь, що воно мені в руку. Ого, Вась, воно так блискає. День якихось тупо ломаних всяких двіжу. Колесо пробили. Ю-ху! Коляска не відламається? Давай! Жесть, колясці стрьомно їхати! Все понятно. І ще щось мені розказуєш, що я не вмію їздити. До коробки треба ще привикати. Що ти мені розказуєш, що я не вмію? Сам же ж не шариш. Понятно все. Ти ж тільки що клацав так. Тормоза одержи. Зато мене учи, як надо. Чувак, ти ж не знаєш, що тут. Ну і закінчуємо наш день музикальною ноткою. Давай. Ай, короче, шустить пердить.